На мене накричала інструкторка. Я встала. Помила вчора плиту. Я просто втомилась. Дуже собою горжусь. Хочу розвиватися в блогінгі. Зайнята якусь хуйню і монотонне. Де мить помідор ванну за під названням «Жизнь». Ви по дівчинкам? Да, це нормально, що у нас якийсь автобус ходить раз в півгодини. Пити цукор, це тупо. А фунікулер закрит. 3, 2, 1. Hey guys, what's up? Вирішила зняти лайфстайл, трошки лайфстайла, тому що треба виговарюватися, розумієте? Реально так давно не знімала просто, ну, що я ділаю, треба без якоїсь, типу, теми, да? Я в селі, я в лісу, я там, в Білій церкві, я в... Я там ще була? Багато де я була, от. А просто лайфстайл, щось я не знімаю, а захотілося. Захотілося. Я зараз збираюся на дуже важливу подію. Зайшла додому за грошима. Так от вам намікну. Стільки взагалі зараз всього відбувається в житті. І я так втомлююсь кожен день. Куди я зайшла? І, ви знаєте, реально нема часу не то, що монтувати, а навіть щось знімати. Тому що я зайнята якусь хуйньою монотонною під названням «Жизнь». Ну і про що я знімати? Даже на власні думки часу мало. Ну то я там вже так, сама з собою. Вже ізвиняюся, що не ділюсь. Треба, наверное, чуть-чуть у себе в голові потримати думки. Ну це от після мого інтернет-детоксу трошки я закрилась в собі. Що вам розказати? Ну, взагалі, що розказувати? Буде QA, да? Надіюсь, буде. І там взагалі все розкажу, вся правда без купюр. Але, блядь, реально, ну, я розучилась знімати. Я устала, я вже устала. Я просто втомилась. Мені так хочеться... Мені просто хочеться... Типу, на моріка, або в гори, або в ліс, і якихось рідних людей. І, ну, просто, ой, зміна обстановочки не помішала би. Але нема сил навіть щось самі придумувати. І плюс, блядь, ви бачили? На мене летів. І сил нема, да, не так, 10 разів ще це повторю. Ну і часу, да, бо я занята пані тепер. Дівчора була в барі, і вже о 9 вечора я думаю, блядь, якщо це все заїбало, я хочу спати, я хочу домой. На що я тут стою, взагалі, на що тут це пиво дебільне, Опілля за 100 гривень, блядь, понімаєте? І просто пішла домой, не дожидаюсь закриття, і потім там з подругою йшли, ми розмовляли, і вона каже, от у мене в твоєму віці так само було, да, їй 30. Розросла тьотя. От, каже, що в моєму віці так само було ж, типа, ти ніби робиш все те саме, да, ходиш цим по новим барам, спілкуєшся з людьми, але вже нема тих емоцій. Бо на початку, да, там, типу, в 20 лет, це взагалі, ну, таке, що це було, ну, неймовірно, просто неймовірний досвід. А зараз... От, і вона каже, що от в тому віці якраз вона ударилась в кар'єру, а я що думаю, це діло, ударяюсь в кар'єру. Но у мене ще влогінг, понімаєте, я ж не хочу, я хочу розвиватися в влогінгі. Все, я прийшла на цю подію. Дівчатки, а можна буде зняти в влог ваш маркет? Так. Можна? В влог зняти. Дивіться. Дівчатки виставили на продажу от всяке таке. Я, конечно же, заинтересовалась, как известно, искательница приключений. Так, девочки, купляю эту штучку. Добрый. Ой, отсюда.
Ой-ой-ой, боже, все. От, короче, вот такую тобі нашла. За 8 гривень дівчата продають. І давайте пластир. Сейчас, скільки пластир стоїть? 3 гривні, якщо не помиляюсь. 3 гривні. Там ще ж по журналу перевірять. За... Так, значить, всього скільки? 11? Угу, зараз, зараз. Я, кстати, вам ще подарок принесла. Дивіться, це вам вирішила подарувати. Ось таку штучку. Зараз покажу. Ось такий чокер, коротше, тримайте. Може, вам подобається, будете самі носити або продасте. Ой, зараз, чекайте, чекайте. Боже, мусорник їде. Зараз 11 гривень. Тримайте, дівчат. Так. Моя покупка. Дякую. Чекайте мене в цих бусах. Все, дякую, дівчат. Удачного вам бізнесу. І вам. От. Пошопилась. Я люблю просто ініціативних дітей. Я для ініціативних дітей все, що угодно зроблю, взагалі. Для дітей. Ну, я люблю дітей. Да? Таке моє відкриття останніх... місяців, років, днів, я не знаю, з кожним днем просто все більше розумію, що я люблю дітей. Чужих, в основному. Да. Ну, своїх у мене один. Ну, блядь, ладно, це не сравнимо, звісно, наскільки сильніше я його люблю за чужих дітей. Ну, але на чужих приємно дивитися. Просто, типу, да, ти можеш з ними пограти, все оце там, ля-ля, ти такий милий. А зі своїм, звісно, це... Ну, це робота, да, діти, це робота. От, а я ушла в кар'єру. Ой, скільки вообще всього, да, в цьому житті треба делать, успівати. І не забувати жити при цьому, да. Буденність – це і є життя. Треба нею насолоджуватись. Ну, чесно, не знаю, звісно. Пасую. Казали, що самі зробили, чесно, я не вірю. Так, беремо домашні яйця, два останніх. Це кабачки теж домашні, блять, вони реально доживають останні свої дні, але я не хочу їх їсти. Це в мене овсянка з молоком залита. Такий завтрак у мене. Ну, блять, теж треба рано прокидатися, і у мене мало часу, да, на якийсь нормальний сніданок буває. То хоча б уже щось з'їм. Якусь овсяночку там з фруктиками. От. Взагалі багато чого треба заменеджерити зараз, ребят. Дуже багато. Ну, це як Лена з'їхала, да? І у мене відкрите питання, типу, як жити далі? Типу, з'їжджати, не з'їжджати, підселяти когось, не підселяти, заробляти більше. Типу, ну, що робити, да? І, ну, в принципі, я вирішила цей вопрос, але от живу я в цій квартирі, а вона ж така, ну, ви бачите, да? Ну, поживши, скажімо так. Я люблю її. Я люблю її такою, яка вона є, але, типу, я думаю, о, а чого я не з'їду в якусь квартиру з євроремонтом, сірими стінами, да, новою сантехнікою? Буду жити крутая. Але не знаю, тупо... Я не така людина. І от, типу, і хочеться чуть-чуть, щоб вокруг все було нове і чисте. Щоб його, ну, типу, щось прибрати, треба було просто видерти тряпкою або шваброю пройтись. Але при цьому, я не знаю, я так люблю цю квартиру. От, вопреки даже, да? Просто вопреки. Тому що для любові не треба причини. От що вам скажу. От дивіться, кран у мене зламався, валяється. Його вже були мені починили, це він знову зламався. По ітогу, ну, десь місяць. Реально, я з цим їбусь. Слава Богу, купила новий кран. Поставлять мені його скоро. Буду жити нормально. Але це на нерви давить. На нерви давить жорстко, да, йде мить помідор в ванну зараз. А вгадайте, яке яйце домашнє, а яке магазинне. 3, 2, 1.
Оце магазинне. А що я там казала? А, переїзд, да? Плюс я не хочу переїжджати іменно як процес. Бо ви знаєте, да? Хто знає, хто не знає, ладно. За свою жизнь я вже, блядь, напереїжджалась отак. Отак, мені з головою хватить. Тут я живу майже 3 роки. І в мене досі нема бажання нікуди двігатися. Плюс у мене речей стало ще більше. І це від всього забрати. Блять, кровать. Кровать. З матрасом. Зеркало, стол. Куча всяких мілочей, книжки. Бляха-муха. Не докупляють цю квартиру просто. На скільки, да? На 100 мільйонів? Ой, бачите, бачите, блять, як сложно жити. Скільки всього треба рішити. Може, трошки поживу, да, стане вже знову скучно колись. І тоді переїзд забав. Ну, а наш? Ладно, все, бачите, отак я живу зараз. Отак я зараз живу. На яку тему я тільки не захочу подумати, починаються просто такі баталії, просто. Тут всі голоса зразу починають розговарювати. Як це записати, да? От помила вчора плиту, дуже собою горжусь. Я люблю щось робити для себе. Я помила її не тому, що вона грязна. І не тому, що мені стидно. І не тому, що я когось жду в гості. А тому, що я люблю себе. Да? І я достойна готувати на чистій поверхні. Я так вважаю. Ой. Такий у мене брекфаст вийшов. Просто що було? Що було, то на тарілці. Зараз хочеться почитати. Я почала читати книжку. Наталія називається. Це про... мати, яка залишила... Вона була зґвалтована німцем. Вона полька, була зґвалтована німцем. Вона завагітніла, народила дитину. І в той момент вона вирішила, що дитину краще віддати в прийомну родину. І так буде, типу, краще і для неї, і для дитини. От це, типу, початок, а далі вже одразу все переноситься в той час, коли цій дитині, типу, там, 60 з копеєчкою, і він, походу ж, там, коротше, я не знаю, зустріне він мати, не зустріне, але там вже почались якісь пошуки і розмишлення, і, коротше, це все ще відбувається в Норвегії. А я недавно спілкувалася з подружкою, яка була в Норвегії. І, по-перше, я захотіла в Норвегію. По-друге, зрозуміла, що я нічого не знаю про Норвегію. Ну, столиця Осло, да, все, кінець. А, і дивилася ще фільм, господи, «Мене від себе верне», норвезький. Типа, все, це реально все, що я знаю про Норвегію. Хоча вона, ну, рядом, сусіди майже. Наприклад, ви знали, що там нема зараз ночі? Там просто світло весь день. Ви знали? Зараз кажете, звісно, знали. Ні, я не вірю. Я не вірю, що ви знали. Ну, типу, я знала, що таке існує десь там, типу, в Антарктиді, да, десь там, не знаю, в сраці Росії. Але, ну, Норвегія, це ж от, рядышком. І там так. Понімаєте? І люди, просто люди живуть. Постійно день у них. Понимаєте? І це ж уже абсолютно інша буде психологія, це абсолютно інша ментальність, бо так жити, ну це ж йобнуться. Да? І вони адаптувались під те, щоб не йобнуться. Тобто вони інші люди. Я так хочу в Норвегію тепер, це піздець. І я цю книжку випадково почала читати. Вона в мене була давно скачена. Оце те, що я там наскачувала, бо це видавництво продавало, типу, все по 10 гривень. Я скачала. Там, типу, кучу книжок, які мені були цікаві. І щось я просто в пошуку себе в телефоні вбиваю, і мені вибивається ця книжка як один з варіантів. І я чомусь вирішила читати. І вона про Норвегію. Я думаю, господи, коли вже я, да, там, на стежці тролів, дивлюсь на водоспад. Боже, як мені це зараз треба. Як взагалі хочеться виключити мозг? Ви не уявляєте, це, блядь, просто. Хоча б десь на півгодинки. Наверное, зараз так і зроблю.
Я виключаю телефон. Всім пока. Кстати, ще одна моя новинка. Я почала їсти, типу, просто в тиші, нічого не дивлячись і не читаючи, і просто дивлячись в одну точку. Ребят, попробуйте реально. Оце спочатку важко і неприкольно, але потім ти ловиш від цього особливий кайф. І, типу, реально спробуйте хоча б одну хвилину, і потім включіть собі вже щось на свій YouTube. Але хоча б одну хвилину, просто спробуйте, умоляю. Це обалденно. От, ви просто не повірите. Бачите, я ще навіть нічого не з'їла. Тобто я посиділа, не знаю, думаю, дві хвилини десь. Ну, максимум. І мені просто приходить геніальна думка рішення однієї з моїх проблем. Я написала і попросила змінити мені інструктора. Я дня три возилася з цією думкою, я не могла прийняти рішення, розуміла, що воно правильне, але я не могла чомусь попросити, да, зробити дію. Я якось газлайтила себе все одно. Ну і не хотіла приймати рішення, просто відсрачувала, відтерміновувала. От. І зараз я посиділа в тиші, і це рішення просто само мені прийшло в голову, я вже написала, попросила змінити. А міняю, тому що не знаю, хто знає, хто не знає з Твіттера, на мене накричала інструкторка. Я, блядь, спеціально собі обирала інструкторку, жінку, ну, щоб нормально зі мною общались, щоб без, блядь, от цих от істерик. Вона на мене накричала. Ну, не накричала, накричала, да? Тобто, типу, вона не повишала голос, але вона, ну, типу, дуже насідала. І почалося все з того, що я не включила поворотник. Вона дуже так давила на мене. Ну, типу, я почала якось нервничати. Потім я зробила ще якусь помилку, типу, погано повернула. Вона почала ще більше на мене насідати. Я почала плакати. Вона каже, ну поплач, це полезно, це всім треба. Ну я, блядь, не зупинялась плакати. Типу, це не те слізінки. Я просто, блядь, почала плакати. І я плакала пів дороги. Типу, пів години десь. Ну, може, чуть-чуть менше. І вона весь цей час продовжувала, типу, нагнітати. А чому ти так зробила? А чому ти так? А от, блядь, от так ти училась на своїй теорії. От, блядь, всі ви такі. І оце... Не хочеться повторяти, бо я опять буду чувствувати себе обіженою, незахищеною 5-річною дитиною. Ми приїхали на точку, ще 5 хвилин сиділа в машині, вона ще 5 хвилин мені щось розказувала. І я просто мовчала, я заклякла. Я нічого не могла зробити. Бо, типу, знаєте, всі ми знаємо, що там друзі не повинні розкричати, да, там парня. Звісно ж, ніхто не має права на тебе кричати. А коли ти в позиції, типу, учень-учитель, ти маєш довіряти цій людині, і, типу, ну, ти якби в залежній позиції, плюс, ну, на всіх кричали вчителі колись, да, це така около норма. І трошки важко було поняти, що все-таки це не норма. Мені понадобилось всього-навсього 50 коментарів в Твіттері людей з їхніми історіями про те, що типу, бувають нормальні інструктора, які абсолютно з юмором, комфортно, спокійно, я не знаю, тебе чомусь вчать і роблять зауваження як зауваження, а не як отчитування, що я, блядь, зробила щось невероятне, ужасне, бо не включила поворотник вчасно. Тому що, блядь, розумієте, це я не включила поворотник, тому що я не знаю правила. Може, тому що я просто забула, може, я просто провтикала, може, блядь, те, що ти читаєш в книжці, не одразу імплементовується в твої дії. Ні, про це ніхто не думав. Коротше, я не змогла захистити себе на місці, але я захищу себе зараз, так я вам скажу. Тому що я люблю себе, да? Я поважаю себе в першу чергу. Отак. Страшно запізнююсь. Я забула, що я запізнююсь. І зайшла ще за матчі. Я, кстати, вперше буду пробувати матчі на банановому. Бо якось я завжди оминала бананово, бо це
ледве не єдине з оцих молок, ну, типа, штучних, в якому є цукор. Ну, мене це так, знаєте, зараз таке толкнуло. Типу, що це за продукт, що це за напій, в якому є цукор. Я таке не поважаю. Я п'ю тільки каву, чай, колу зіро, ну, все, що на нуль калорій. Ну, калорії нормально тільки в алкоголі, тут вже треба приймати. А так всі інші напої з калоріями – це тупо бред, я вважаю. Ой, не з калоріями, ну з калоріями в тому числі, але це ще можна пити. А коли там є цукор саме, це вже повний піздець. Я не розумію, як це люди... Ну, на що це взагалі робити? На що пити цукор? Це тупо. Коротше, зараз буду пробувати, не перемішати тільки, ладно. Я дуже швидко просто опустила, підняла трубочку, щоб вона перемішалась вже в трубочки. КПІ! Так, да. А ще мене ж це Даша покликала гуляти, і я настільки сильно не хотіла вже в цей кончений п'ятачок, що... що я кажу, ну, типа, я піду гуляти, але я взагалі не вийду в сторону Золотих Воріт. Я хочу ригати від цих місць, просто хочу ригати. І вона каже, ну давай на Подолі. Я думаю, ну давай, так. На Подолі реально вже давно ми не були. Треба якось, ну, сходити. Може там є чим зайнятися, не знаю. На це йду, опаздую. Бля, опаздую хвилин до 20. Капець. Блядь, забула розказати те, заради чого я взагалі телефон дістала. Замовляю я матчі, я щось розговорилася з барістою дівчинкою, а вона потім у мене в кінці питає, ви по дівчинкам? Я така, блін, на жаль, ні. У мене таке вперше. Уявляєте? А це, коротше, через те, що вона побачила на телефоні наклейки з Кирилівської, а вони ж, типа, ці райдужні. І вона отак вирішила. Кажу, ні, Заюш, я Елай. Ой, все. Ладно. Рука болить уже. Да? Але ну, те, що мені подобаються чоловіки, це не мій вибір. Я такою не родилася. І я це живий доказ того, що орієнтацію не обирають. Ти з цим народжуєшся, реально. Боже мій, як це гарно. Це взагалі якесь чудо природи. Подивіться, чотири кольори. Це просто біля дому. Так. Йдемо далі. От настільки незвичайне місце зустрічі у нас. Воняє гамною. Воняє гамною, реально. Боже, як же хорошо буде воняти гамною. Як тут хорошо, де як давно ми тут не були. Як же круто вернутися тут погуляти. Ну, тож я була тут, я ж то на Бадіні. Я ж то на Бадіні, то до психолога, це все на Подолі у мене було. Да, в Бадіні тепер у мене не на Подолі, кстати. А де? На Шляхці. Так, конфіденціал. Подивіться, який піздець. Ми хотіли на набережну, а тут оце. І ви просто вдумайтесь. На секундочку, да? Забудьте, що це норма, забудьте, що на правому берегу так всюди. Просто вдумайтесь, нема набережної, є тільки бетонна залупа з кучей машин шумних. Вдумайтесь в це. На лівому берегу, я як ребенок лівого берега, який да, Києвом ніхто не вважає умники, зато там річка є. Зато там є вихід до річки, до любої. Можна просто по травичці, по пісочку пройтись, іскупатися, вийти, піти собі на роботу там, чи куди хочеш. Тут ти можеш піти, ось подивіться, нахуй ти тільки можеш піти з цієї набережної. Я все сказала, дякую, що послухали. Мій TED-ток, урбанізм, я розбираюсь. Фу, блядь, ненавиджу. І оці ще залупи, подивіться на них. Терчать. Уроди. Блін, це ж десь тут аніме показують. Десь отам. Я не знаю, що іменно, там аніме-виставка чи як, аніме там. Комік-кон? Аніме-кон. Комік-кон. Я не знаю. Ну, блін, було прикольно подивитися, але ми пропустили все, вже всі розходяться.
А мы, ой, за аниме-тиками. Да, оставишь только мы, Sailor Moon и Наруто. Мама каже, у нас є аніме вдома, аніме вдома. Набережна, да? От. Я на набережній. Бред. Ну, красиво. Друзі, просто подивіться, як гарно, яка вона величезна, синюча, могутня. Я в шоці. Я, блядь, боюсь. Я так рідко зараз просто бачу воду. Ну да, по понятним причинам. Що я в шоці. Я просто в шоці. Ну, і знову ж таки, я за цей рік не купалась ні разу. А минулого року один раз купалась. А я вообще водохлёб, ой, не то, це інше слово. Водоплав? Ну, я люблю воду, понимаете? Я реально люблю бути в воді. Я риби, понимаете? Якщо вам це про щось каже. І, блядь, просто, ну, нельзя. Я, ну, як дикарь тепер дивлюсь на цю воду. А потрогати і так теж. Я даже вже, чесно, в мене даже, даже нема думки, що можна покупатися. Що типу така опція існує. Мені здається, я приїду кудись там, не знаю, в Іспанію, на океан, і буду думати, ой, а можна потрогати. На тему урбанізму просто ідейка, може хтось воспользується. На Глибочицькій треба зробити такий кальян-барчик, бо пахне зараз вкусненько конфеткою, арбузиком, ви не представляєте. Пахне тут невероятно. І просто поставити це на Глибочицьке, щоб воно перекривало запахи гамна. Хіба це не геніально? Да? Приятне з полезним. І буквально поруч. Тупо два враждуючих лагеря. Одні там, он. Друзі тут. Молодці. Правильно. Треба, щоб було разнообразие. Треба, щоб була конкуренція. Це запорука успішного ринку. А значить і благополуччя в принципі. Бляха, муха, фунікулер закрит. Бачите, люди не заходять. Бошкін дрин. Ми хотіли на фунікулері. Вау, як це все тепер не має значення, я не знаю. Чому? Один фунікулер в місті, один. Єдинственний. Так тому. Давайте його приберемо маршрутки пустим, я не знаю. Здець, блядь, що за люди? Реально блок урбанізму. А ми як найрозумніші вирішили самі підійти почитати, може люди щось неправильно поняли. Може люди просто реально щось недопоняли і на самом деле все відкрито. Блядь, та ніби ж недавно це було, він ніби в червні знову не працював. Я реально як до нього не підійду, кожен раз у них щорічний плановий ремонт. Кожен раз. Кожен рік. Ні, ну я просто не вірю, невже я завжди в один той самий період приходжу на фунікулері покататись? І чому, якщо це інтуїтивно такий хороший період, то чому, блядь, його закривати саме зимою закрити? Ой. Ну ладно, зимою скользко. Весною, ну ось, я не знаю. Розберіться, подумайте про людей. Блядь, дивляться на мене, угорають. Смішно їм, блядь. А мені тепер на метро їхати. Я не хочу на метро, просто не хочу. В час пік туди спускатись, в цю м'ясорубку. Ну і, блядь, треба ще чуть-чуть подумати про людей. І може на початку сходів поставити якийсь знак, чи всі повинні сюди проходити. Читати, що воно закрито. Все, спортивне настроєння. Може на якомусь автобусі проїдемо? Тут 114 їздить. Кстати, вперше захожу в цей білий налів. Він мені дуже подобається. Ну, не він. Локація. Дуже класна локація для закладу. Але я ніколи тут. Ну, я не люблю білий налів. І тут я ніколи нічого не розглядала. Я прийшла на екскурсію, поки ми все-таки чекаємо таксі. Блін, ну, якби тут. Подивіться. Yeah.
Якби тут відкрити щось нормальне, це жесть. І, коротше, я запропонувала йти на вайб. Типа, не дивитися на людей, а знаєте, типа, іти от за покликом серця. І я придумала, зараз піти, покажу куди. Я думаю, ну, не хочу накаркати. Ну, подивимося. Що там? Вон, таксішку викликали. Ну, хотілося на фоні кольори. Або вже на автобусі. Але автобус чекати, блядь, 14 хвилин. Я поясню вам, що я як дитина, опять-таки, Лівого берега, там, особливо там, де я жила, маршруточки ходили просто, ну, я, наверное, тому така нетерпляча, що маршрутку максимум тоді чекала 2 хвилини. Це максимум, серйозно. Там просто регулярно, да, регулярно все ходить. Ну, тому що, типу, там треба до метро. Всі їхати швидко. Да, там, ну, типу, вони всі під кінець маршруту їдуть в одному напрямку. А я жила на кінці маршруту. Типу, просто всі маршрутки і тролейбуси, автобуси, все мені підходило. Понімаєте? А потім я переїжджаю на цей славнозвісний прав... Боже, що це дивиться? Вже ору на всю вулицю. І знімаю. І знімаю. Да, я Андрій Мартиненко. І я переїхала на цей славнозвісний правий берег, і тут просто або нема транспорту, або треба його чекати, типу, ну, півгодини. Да? Це нормально, що у нас якийсь автобус ходить раз в півгодини. Це нормально, що на якомусь маршруті, да, шатаут автобус 62, типу, один автобус на маршруті. Вихідний день, ну це ж просто нонсенс. Я не знаю. Аналітика топ. Це ж стісняюсь. Не викладай мене в інтернет. Аналітика, урбаністика, мені все сподобалось, але урбаністика, скажу чесно, десь 11 10. Скром. Що пропонували? Руку помиль. Не мені. А от аналітика по автобусам, ну я як дитина підліток оболоні, бо дитина я все-таки донецька, ребенок Донбаса. Ну от згодна, бо у нас на оболоні, коротше, було так, що 5 хвилин мінімум почекаєш. Мінімум чи максимум? Мінімум. Максимум можеш чекати і не дочекатись, бо якось 3 години. Шатаут, забула номер. А не схоже на пончик з філінгом? Так, да, боже, як це м'яко, клас. Хочеться бути в мультики і з'їсти його. Блін, а прикол? Я твереза. Реально прикол. Обалдеть. Це просто в тиші поїла. От вам заряд позитиву, енергії. І з вами поговорила, ребят, все-таки ви мене заряджаєте страшно. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я тримаю, що у вас скажеться. Давай, то у мене так випав, коли телефон. Реально? На швидкості 60 км на годину. І що з ним було? Ну що, екранчик немножко був дивненько така. А все інше нормально? Ну він работав? Ну да, тільки екранчик поміняла, дисплей навіть, екран не міняла. От вам... Потім ще й продала відомому твіттерському, не скажу кому. От вам і айфон. А як, а кому? А ще... Я не знімаю. Я не скажу, у нього галочка. Ну, оригінал галочка, не купила. Всі поняли, всі зразу поняли. Коротше, а ще у мене був випадок, що я викинула звичайно телефон з 7-го поверху. І знаєте, що і на ньому навіть не побився екран. О! Він отак от просто відкрився. Знову 16. Ні, ну, реально ніби все хорошо просто, такий настрій. Да. Вже все хорошо просто. Ніби тут ще шоколадниця гані. Да, знаєш. Реально, вайб, ніби тут шоколадниця зараз. А вони поймуть. Знімаю 200 гривень, щоб мама не дізналася, що я курю кальян. Ходаш. От, друзі, прийшли в спілку кінематографістів України, тому що я розбираюсь в кіно. Лично я, да. Буквально, да. Кстати, це кіно. Це документалка. Як... Добрий день. Як оце кажуть реально всі ці кіношники, коли знімають якусь хуйню, просто, да, комусь, ну, просто щось так знімають на камеру, чию жизнь називається документалка. От, пожалуйста, вам документалка, просто мільйон серій.
Ми піднімаємось. Даром. Ми сюди. Бля, ребят, вам все спалило. Тупо віддаю даром. Да, да. Я шла за вайбом. Я шла за вайбом всередині мене. Ладно, там сейчас, наверное, ноль людей. А, це не тут грають. Ви не проти? Проти? Ні-ні-ні. А. Добре, я піднімаю тут. Нам роблять коктейль «Біла леді». Це на нас подивилися, кажуть, вам такий коктейль підійде. Це ж тебе за м'юз запам'ять. А, блін, кстати, так. Да. Ребят, не слухайте, не слухайте, не слухайте, не слухайте. Яка саме цікава частина цього коктейлю, щоб я зняла? Последствия. Последствия? Последствия не зніму. Последствия більше не знімаю, в мене нове правило. А там це якась група грає. Ну, сказала, не можна смотреть. Я б посмотрела просто. Просто посмотрела. Давайте красиво. Пауза. На вулицу? А можна? Я попереджу, очевидно. Ні, нормально, нормально. Ой. Блін, чесно, воно на смак, знаєте як? Коли, типу, ви на вписці, уже все нормально випило, но еще хочется висеть. И розбавляєте, типа, водку с водой и лимон туда выжимаєте. Оце воно тупо. Кисло. Люди з театру підійшли. Я по іменам не знаю, но в лицо, конечно, узнаю уже багатьох. Люблю театр. От люди зараз тут, походу, якусь виставу празнують, чи що. Може, день народження. Фотограф тут за вспишки такий серйозний. Господи, блядь, це реально водка з водою. Це ми з Леною в останню нашу ніч на квартирі таке саме, блядь, зробили, коли тонік закінчився. Непринуждено, типа, общаємося. Хорошо. Ты уже общаешься? Да, я уже общаюсь. Я уже спілкуюсь, Саш. Дякую. Дякую. Ой-ой-ой-ой. А що, тебе вообще хороший такий вибір? Угу. Я ж не ожидала. Треба, щоб в Макдональдс соцебілі додали. Це реально імба. Інар шарап. Чи як він там називається? Обалдеть. А як ви вообще наш вибір, ребята? Ну, це все. Отак. І без алкоголочка. Да, ми ж трезвенники сьогодні. Ва, все, погнали їсти. Сука, жалко веганам дуже. Подивіться, взагалі, це просто якийсь... Ну, тут все, я тут є сир, тут є помідори, тут є зеленушка. Індичка, йобане. Вони стоять 20 гривень, це чуть не самі вкусні хінкалі, які я в житті їла. Понимаєте? Ребят, ми закончили цей хінкалі і картошку за 4 хвилини. Я думаю, це я ще округлила, бо насправді... Рекордний час. Там було набагато менше. Це пиздец, це охуєнно. I found peace. Просто I found peace. Я в цей момент... Ну, мені так хорошо зараз, що... Ну... Немає слів. Пишіть коментарі, ставте лайки, підпишитесь на канал. Ребят, раз в житті отриваю вам від душі названня. На картах шукаєте Джорджія англійською, Сакартвело англійською, Джорджія українськими буквами, а називається отак. 30. Я все вам сказала. За хінкалі з індичкою просто ручаюсь. Це інше не знаю. Пробуйте, розказуйте. Нарешті їдемо в машинки з плашечкою. Я давно мечтала. А сьогодні такий день, коли збиваються всі мечти. Їдемо в рюмку. Саш, твоя мечта? День закінчується зараз. Просто красиво. Це просто якісь такі зміни всередині вже, що хочеться додому. Типу.
У мене раніше, коли я гуляла, додому це останнє місце, куди хотілося. Просто останнє ще. Ну, все ж, давайте все. Ділаємо все, тільки не додому. А зараз, ну, почитати, поляжати, щось там, не знаю, поділити. На ковер не пилісошили. Діл полон рот. Ну, наше це. Старіємо. Ну, так, да, так. Да. Це те, що я говорила на початку цього влогу. Уходимо в кар'єру. Кар'єра. Ладно, все, ребят. Бажаю вам відчувати свої бажання, розуміти свої бажання і робити те, що ви щиро хочете. Іти домой, наприклад. Якщо хочеться, то дійти. Все, все, все. Тепер точно ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Показуйте друзям, да, скиньте друзям, пліз. Добраніч. Доброго ранку.